Глави держав та урядів Євросоюзу зберуться сьогодні на саміт для обговорення можливих санкцій проти Росії за її дії проти України. Якщо президент Володимир Путін до цього дня не здійснить достатньої деескалації, часто вживаний зараз серед дипломатів термін, після воєнного вторгнення в Україну, проти Росії обіцяють запровадити санкції. Зокрема, можуть бути зупинені переговори про безвізовий режим для російських громадян, а також переговори про нову угоду щодо двосторонніх відносин. Про готовність до санкцій проти Росії, якщо вона продовжить свої агресивні дії стосовно України, запевняють і в Сполучених Штатах Америки. Наскільки ж взагалі Захід здатен стримувати Путіна в його діях нинішніх проти України? Свою думку стосовно цього і не лише цієї означеної теми висловить зараз у програмі «Радіо Свобода» колишній міністр закордонних справ України, колишній посол України в Росії, Сполучених Штатах та інших державах світу Костянтин Грищенко. Вітаю вас, пане Костянтин. Вітаю вас. Студії. Отже, перше у вас запитання, яке я вже, власне, його озвучив. Чим може закінчитися сьогоднішній саміт Європейського Союзу щодо можливих санкцій стосовно Росії? Чи будуть ці санкції? Якщо будуть, то в якій формі? Наскільки вони будуть різкими? І взагалі, вже кажуть, що Путін все-таки почав деескалацію, так звану. Ну, почну з останнього. Те, що відбувається в Криму сьогодні, аж ніяк не можна називати справжньою деескалацією, оскільки це фактична консолідація того, що було здійснено напередодні, протягом останніх декількох днів. Відтак, продовження блокування військових об'єктів, перевдягнення з військової форми на цивільну тих людей, які зброєю впливали на відповідну ситуацію в Криму, її розвиток, аж ніяк не може вважатись прийнятним або справжньою деескалацією в тому розумінні, в якому це слово вживається, так би мовити, в дипломатичному лексиконі. Щодо реакції Заходу, я хотів би просто відзначити, що вперше за дуже багато років насправді ми маємо консолідований підхід, хоча тут є дуже багато нюансів. Найбільш жорстку позицію займають Сполучені Штати Америки, оскільки це є результатом не тільки оцінки ситуації в Україні, навколо України, значення цих подій для європейської та й глобальної безпеки, прецеденти, які може бути додатково створені, і взагалі того поступу, який почався з відомих подій 2008 року у конфлікті з Грузією. Ніхто не хоче, щоб це стало звичайною поведінкою у світі, оскільки аналогічних ситуацій можна назвати десятки в різних куточках нашого земної кулі. В Сполучених Штатах дуже активно виступають також республіканці, які мають більш жорстку позицію, коли вони знаходяться в опозиції, ніж традиційна демократія. Да. Але в Європі, звичайно, є нюанси, оскільки Європа більш залежна від російського ринку, від російських енергоносіїв. Дуже великі інвестиції в російську економіку, які можуть теж опинитись під загрозою. Тому потрібно зробити все можливе для того, щоб не стільки розраховувати на санкції, скільки мати їх як той вид зброї, яку треба використовувати, коли інше вже не виходить. Ми підходимо під момент, коли насправді вичерпуються інші інструменти. Але разом з тим, ми маємо також, працюючи разом з західними партнерами, все ж таки відкрити діалог з Росією. Так чи інакше, у нас нема вибору, це потрібно. А Росія готова. Ми знаємо, вчора пан Лавров, міністр закордонних справ Росії, так і відмовився сідати за стіл переговорів зі своїм українським колегою Дещицею. Хоча Путін заявив, що він особисто не бачить собі з боку України переговорників. Недавно ми знаємо цю свою гучну прес-конференцію. Але водночас сказав, що от урядовці налагоджують ніби конфлікт. Він ніби дав таке розпорядження. Наскільки я знаю, станом, по крайній мірі, на вчорашній день, дзвінки наших урядовців, на жаль, відповідь була, що зараз люди зайняті, відзвоняться пізніше. Так що поки що контакту на достатньо високому рівні, навіть по питаннях, які стоять гостро і стосуються інтересів, власне, самої Росії,
не відбувається, хоча є сподівання, що будемо розраховувати на те, що вони можуть і початись. Але нам же потрібен сьогодні не технічний діалог, а нам потрібен політичний діалог для того, щоб вирішити політичне безпекове питання, яке виходить за межі суто прагматичних якихось домовленостей, які можуть бути досягнуті, але не вирішують проблему. Відтак, сьогодні важливо, як то кажуть, почати процес. У нас є всі інструменти, які були напрацьовані багато років, міжурядова, міждержавна комісія, яка має масу підкомітетів, підкомісій. Всі вони працюють з точки зору вирішення багатогранного спектру наших взаємовідносин. Потрібен перший крок. Перший крок, який дозволить, і чому, власне, росіяни, мабуть, не йдуть на нього, почати обмінюватись не гучними заявами, а реальними аргументами. Аргументів, я думаю, у нас є вони, на ваш погляд. Вони не тільки є, вони очевидні і вони переконливі. Ну от, я, вибачте, вас трошки переб'ю, той же Путін заявив на своїй прес-конференції, що, мовляв, революція відбулася в Україні. І коли його запитали, наскільки пам'ятаю про ці угоди, коли Росія, Британія і Сполучені Штати гарантами мали бути недоторканності кордонів України, а мовляв, Путін каже, що ну от революція, тут уже він не може нібито не погодитися зі своїми експертами, що вже і ця угода тоді може бути нечинна, раз революція. От що ж тоді робити такі ситуації? Ні, ну тут цілком очевидно, що експерти, мабуть, упереджені або, скажімо, не думаю, що вони не кваліфіковані, вони просто... Але ж він готовий до них дослухатися. Політики дослуховуються до тих парад, які вони хочуть почути, особливо в країні, де все зосереджено на одній людині, яка в кінцевому рахунку приймає остаточні рішення. Тому, мабуть, були і інші думки, але вибрали якраз... поради такого типу. Я чому згадую цю заяву Путіну, так який шанс? Можливо, сам Путін і в принципі не хоче жодних переговорів. Чекає, поки тут, як він сам і казав, власне, поки закінчиться цей з точки зору його хаос в Україні, коли, зрештою, влада буде легітимною. Може, він і не хоче в принципі переговорів, шансів нема. Чи так вони вважають? Ми маємо робити свою справу. Що думають в Москві на сьогоднішній день, це теж, як то кажуть, змінюється відповідно до обставин. Не думаю, що в Москві в повній мірі очікували на таку реакцію, яку ми сьогодні маємо з сторони більшості країн світу. Не просто Європи та Америки, а більшості країн світу. В тій чи іншій формі, про це засвідчили і результати засідання Ради безпеки ООН, всі вони виступають за територіальну цілісність України, за невтручання, особливо втручання в такий, ну я б сказав, неприховано, нахабній формі, коли на чорне кажуть біле, і коли заяви щодо невтручання, ну, явно не відповідають дійсності, і це становиться очевидним навіть для тих, хто хотів би уникнути конфронтації з Російською Федерацією. Сьогодні я ще раз хотів би повернутися до того, що ми маємо робити. З однієї сторони, має проводитись активна робота з усіма столицями, в першу чергу в Європі, оскільки там різні думки і різні мотивації. Якщо в більшості країн, так чи інакше, є розуміння того, що зараз це той момент, коли треба висловлювати свою позицію, в багатьох державах є, крім уряду, ще і опозиція, яка це меседж посилює, то, скажімо, в Німеччині там урядова коаліція з двох основних політичних партій займає більш стриману позицію, але з ними ж треба теж активно працювати. Що стосується нашої наполегливості в розблокуванні діалогу з Росією? Це потрібно нам. Можливо, їм це не потрібно. Але якщо ми зменшимо свою наполегливість в цьому напрямку, вони якраз цим і будуть користуватись. Вони скажуть, що так, ми чекаємо, коли буде з їх точки зору легітимний уряд. Але питання ж в тому, що сьогодні Росія визнає, що у нас
є легітимна Верховна Рада. Напівлегітимна, часткова, я сказав. Ну, все ж таки легітимна. У порівнянні з тим, що він каже про інші органи державної влади в Україні. Відтак, є можливість пропонувати діалог на рівні парламентів, але насправді треба знайти можливість офіційно, неофіційно проговорити, власне, наскільки є можливим і наскільки буде реалістичним розпочаток цього діалогу, мабуть, як то кажуть, крок за кроком, але не затягуючи весь процес, ми просто не маємо часу. Питання ще полягає в тому, що сьогодні в Криму нема ні людських жертв, вірніше, вони є, але, по крайній мірі, вони, скажімо, під час сутичок, які не мали військового збройного протистояння. Люди зі зброєю – це завжди небезпека того, що можуть початись постріли. Що тоді? Тоді ми втратимо саму можливість, по крайній мірі, є загроза такого діалогу, бо повернення буде набагато складніше. Зрозуміло, що будь-який діалог має базуватись на базових принципах і міжнародного права, і на базових наших національних інтересах. Ми не можемо визнати будь-який референдум щодо якогось надзвичайного статусу для Криму. Але сьогодні інформація, що вони навіть ще ближче термін, оці так звані прем'єр-міністр, вся ця група Аксьонов, Константинов, якщо, напевняю, 16 березня, вже так. Перенесли максимально, вже далі нікуди переносити. Справа в тому, що якщо йти логікою Російської Федерації, то і всі рішення, і, власне, в цій ролі сама Верховна Рада Криму не є легітимними. Це органи місцевого самоврядування, так, в автономії з спеціальним статусом, але їх повноваження чітко визначені в Конституції і в законах України. Коли вони виходять за межі цих повноважень, вони автоматично стають нелегітимними. Відтак, треба, як то кажуть, доводити цю думку, по-перше. По-друге, нам перш ніж говорити, хоча готувати треба позицію, по подальшому розширенню повноважень Криму у складі України, треба вирішити перше основне питання – припинити військове втручання з боку іншої держави в наші внутрішні справи. Легітимність – це, звичайно, питання, яке можуть тлумачити юристи так, як їм це може здатись корисним. Є аргументи і такі, але ми теж розуміємо, що в 91-му році, мабуть, події, які відбувались в Москві, важко назвати легітимним переходом з одного. Серпневі події, ви маєте. Звичайно, це теж була після ГКЧП, так звана. Да, це була також та ж сама революція, яка створила сучасну Російську Федерацію. І зокрема, ніхто... вона має місце в Раді безпеці ООН завдяки цьому. Завдяки зокрема. Цьому і ніхто тоді, та ж Японія, не ставила питання про те, що раз відбулись такі події в Москві, то можна забрати тобто ті острова Курильські, які більшість японців також вважають своїми, так само, як і росіяни, на жаль, через, в тому числі, і інформаційну кампанію, дуже близько до серця сприймають Крим. Тому паралелі тут бути не може, ми не можемо, ми, мається на увазі світове співтовариство, не можемо допустити, щоб, як то кажуть, право сильного запанувало в 21 столітті. Тому одночасна робота на відновлення діалогу, максимальне залучення всіх наших партнерів і не тільки в Європі, і не тільки в Америці, там, де це можливо, корисно, я думаю, все це разом треба просто ще більше активізувати. І це можливо вплинути цим на Володимира Путіна, ви вважаєте? Справа в тому, що будь-яка дія, вона має ціну. Якщо ціна прийнятна, то тоді ти можеш продовжувати і навіть розширювати свої амбіції. І, як то кажуть, отриманий досвід використовувати на більш широкій площадці.
не припустити якраз цього розвитку і є завданням не тільки нашим. Дуже довго ті ж західні партнери, вони стримано ставились до розвитку подій. Сьогодні важливо десь знайти можливість, щоб питання, які є важливими для нас, залишались в центрі уваги і основних міжнародних структур, і в наших двосторонніх контактах, але головне, щоб вони були основними в контактах і США, і Європи з Росією. До речі, я нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є колишній міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко. А як ви вважаєте, тут є різні точки зору експертів в Україні, якою може бути зараз от перші кроки нової влади, ну вже не перші, вона вже їх так чи інакше намагається зробити у зовнішній політиці. Отак, як у Криму наші солдати діють, тобто не переприсягають, залишаються вірними присязі України, але будь-яким чином не застосовують зброю, уникаючи можливих провокацій. Чи навпаки, треба бути жорсткішими, заявити про те, що ми маємо йти в НАТО. Можливо, навіть лунають такі пропозиції про вихід з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Може жорсткіше щодо Росії зовнішньополітично вести себе? Чи це неправильно буде зараз? Ну, думаю, що той, хто пропонує вихід із договору про нерозповсюдження, просто не розуміє того, що ми тоді отримаємо негатив з нашими основними союзниками в даній ситуації. Оскільки уж цього вони точно не хочуть. Тому... А враховуючи всі пов'язані з цими труднощі, ми переходу від неядерного статусу до ядерного, то це буде така декларація, яка тільки нам дошкодить. Що стосується інших договорів, то вони... От Харківські угоди, може, важливо, варто можливо, ну, скасувати. Тоді можна, звичайно, скасувати, тоді ми даємо ще додаткову внутрішню аргументацію. Чому, власне, Севастополь як мінімум, а Крим як максимум має бути, щоб не було ніяких проблем з угодами. І саме це, мабуть, була одна з мотивацій тих, хто пропонував той хід подій, який розгорнувся з втручання Росії. Я думаю, сьогодні треба не на деклараціях, які навряд чи зможуть дати прямий результат. Більше треба думати про економічну складову наших відносин, де ми можемо мінімізувати ті втрати, які додатково ще можуть виникнути після відновлення формули 2009 року контракту, коли ця ціна на газ знову стане надзвичайною. Вже «Газпромі» про це сказали. Сказали. Ну, про це треба знову-таки план, який дозволить. Питання про поставки тих чи інших значних обсягах товарів до Росії, як їх перенаправити, якщо це можливо. Питання економії коштів, питання залучення кредитних ресурсів, які нам сьогодні вкрай потрібні, оскільки нам треба вижити в цей дуже складний період і переформатувати, власне, не просто структуру влади, а її пріоритети – з точки зору, в тому числі, національної безпеки нашої держави. Ми маємо зробити висновки, звичайно, із останніх 20 років, коли Збройні сили України все зменшувалися, але питання навіть не в кількісному складі, а в співвідношенні того, що витрачалось на підтримання власне особового складу і на закупівлю і розвиток військової техніки. Але це, знову ж таки, ми не вирішимо протягом ближчого місяця-двох. Нам зараз треба мобілізуватись всередині країни. В чому наша слабкість? Вона полягає в тому, що сьогодні, на жаль, Україна значною мірою роз'єднана. Є розуміння того, що було необхідно вийти на Майдан, зробити зусилля, щоб змінити цю владу, яка була перед цим, але разом з тим не було роз'яснено, навіть в останній, я би сказав, тиждень-два, що, власне, це дасть не просто, скажімо, для Києва, для центру, а для східно-східних регіонів. Все здебільшого йдеться декларативним, але потрібно дати туди потужний сигнал, що разом в Україні ми зможемо жити і більш вільно, і дати можливість
і бізнесу, в тому числі і дрібному, і середньому, розвиватись без того податкового та іншого тиску, який завжди стримував розвиток якраз цього сектора. У цьому зв'язку, до речі, як ви вважаєте призначення, зокрема, главами облдержадміністрації Дніпропетровщини, пана Коломойського, Донеччини, пана Тарути, великих підприємців, так званих олігархів, сприяє цьому, що ви зараз кажете, чи навпаки? Чи ви не готові? Ну, давайте, це експеримент, який, знаєте, мені тільки одна паралель була. Свого часу Абрамовича призначили губернатором Чукотки. До речі, кажуть, успішний доволі був губернатор. Абсолютно. Він там був рази три, по-моєму. Але застосував, так би мовити, менеджмент. Сьогодні важлива особиста задіяність в усіх політичних процесах. Якщо дійсно ці відомі постаті переключаться з того, що вони знають і вміють, тобто збільшувати свої статки, на те, щоб вирішити проблеми, в тому числі соціально-економічні і політичні, в цих регіонах, я думаю, що ми маємо бути їм тільки вдячні. І неблаганно час нашої розмови добігає кінця, вже фактично 3 хвилини залишилося. Пане Костянтине, не можу вас ще ось про що сказати. Ви сказали Майдан, те, що проти попередньої влади, але ви були командою президента Віктора Януковича. Так. І міністром закордонних справ, і віце-прем'єром. Я отак прямо поставлю вам запитання. Ви не шкодуєте? Ви не відчуваєте і за собою особисто цієї відповідальності? Я відчуваю, звичайно, відповідальності, оскільки, ну, мабуть, кожен з нас, якщо він думає про ситуацію, відчуває, що можна було б якимось чином по-іншому голосувати, по-іншому висловлювати свою думку в певних ситуаціях. Але я хотів би просто зазначити, коли я був міністром закордонних справ, наша лінія була абсолютно чітка на укладення угоди про асоціацію з Євросоюзом. Саме під час мого перебування на посаді міністра ми парафували цю угоду. І якраз уже після того, як я був переведений на посаду віце-прем'єр-міністра з гуманітарних питань, у нас почались, на жаль, інші тенденції, в тому числі і з цього принципово важливого питання. Я займався розвитком економічних стосунків із країнами Перської затоки, із Китаєм. Все те, що потрібно за будь-якої влади. І я абсолютно не жалкую, що займався саме цим. А що стосується роботи на гуманітарному напрямку, то ціла низка програм була, по крайній мірі, просунута. Завдяки тому, що саме в моєму кабінеті відбувались неодноразові ці міжвідомчі наради, на яких вдавалось вирішити питання, які тривалий час просто застрягали в бюрократії. І до кінця треба було забезпечити функціонування хоча б тих механізмів, які дозволяли надати госпіталям той мінімум ліків і всього іншого, що було потрібно для всіх в Києві в ті часи переломні. Коли це відбувалося? Пане Костянтине, оці коротко жовтневі події минулого року, коли різко був розвернутий напрямок наш зовнішній з напрямку євроінтеграції, скажімо так, до Москви. Чому Віктор Янукович зрештою ухвалив це рішення, на ваш погляд? Грубо кажучи, Москва перекупила, чи Європа мало щось пропонувала, чи якісь інші причини? Я не та людина, яка буде домислювати те, що я не усвідомлюю. Він пояснював, Янукович? Він, слава Богу, пояснював стільки разів, що можна вірити або не вірити. Офіційно пояснював. Це, так би мовити, частина з того. Яка внутрішня мотивація, мабуть, колись хтось зможе його запитати. І будемо сподіватись, ми отримаємо якусь відповідь. Для мене це незрозуміло, оскільки, звичайно, є виклики, пов'язані з механічним виконанням того, що було домовлено на першому етапі. Економіка виграє від угоди про асоціацію, я в чому був впевнений, тому і просував, через короткостроковий якийсь період. 10 секунд. Але сьогодні ми маємо підписувати цю угоду і домагатись від наших партнерів розуміння того, що треба поступки в певних етапах виконання. Зрозуміла ваша позиція. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був колишній міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко. Програму провів Олександр Лащенко. Дякую вам, шановні друзі, за увагу. Дякую.